Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. 20 років угоді між двома державами – Міністерства закордонних справ Придністров'я та Абхазії – продовжують зміцнювати та активізувати співпрацю. Кількість злочинів у столиці зменшується, однак мікрорайон Жовтневий та центр залишаються найнебезпечнішими. Міністерство внутрішніх справ пропонує посилити відповідальність за безквиткове провезення пасажирів у громадському транспорті. В рамках святкування 20-річчя з дня підписання угоди про дружбу та співробітництво між Придністровською Молдавською Республікою та Абхазією вчора молоді дипломати Придністров'я провели круглий стіл за участю представників Абхазського міністерства закордонних справ. Між зовнішньополітичними відомствами двох республік налагоджена взаємодія на міжвідомчому рівні. І з цього року до неї залучатиметься і молодь. Представники Абхазського МЗС заявили про бажання перейняти досвід Придністров'я щодо створення ради молодих дипломатів, яка б могла консолідувати молодих фахівців відомства та студентів Міжнародного факультету Держуніверситету. Гості також відзначили, що мають намір поширити у своїй країні інформацію про молодіжний євразійський проект. При цьому запевнили, що в Абхазії знайдуться охочі взяти в ньому участь. 20-річний ювілей угоди про дружбу, співпрацю між Придністров'ям і Абхазією показує спроможність двосторонньої взаємодії. Про це говорили сьогодні на зустрічі керівництва Придністровського міністерства закордонних справ з абхазькою делегацією. У відомстві кажуть, те, що в рамках святкування підписуються нові угоди, свідчить про активізацію хорошої перспективи співробітництва. Ми провели вчора ряд консультацій. Ми провели вчора низку консультацій, в тому числі з нашими колегами, придністровськими дипломатами. В планах, принаймні на цей рік, у нас необхідність реалізації підписаних договорів. Ми плануємо підписати план консультацій, підписати ряд інших документів міжвідомчого характеру. Було відмічено, що в 2012 году, в прошлому году... Було відзначено, що в 2012 році взаємодія наших республік в соціально-економічному плані стала ще більш активною. Зокрема, були реалізовані кілька контрактів на постачання матеріалів та обладнання в Абхазію. І це показує, що від політичної взаємодії наші республіки переходять до практичної роботи. У ході зустрічі також відбувся обмін вітальними адресами і подарунками між двома зовнішньополітичними відомствами. Дипломати погодили низку нових напрямків співпраці. Сьогодні йде робота з підготовки угоди про співробітництво між Міністерством закордонних справ Придністров'я і Абхазії. Після його погодження вона буде підписана на рівні керівників відомств. Управління слідчого комітету Рибницького району підбило підсумки роботи за четвертий квартал 2012 року. За результатами за звітний період 5 з 13 слідчих Рибницького управління увійшли у десятку найкращих в республіці. Розслідування кримінальних справ, процесуальний контроль над законністю попереднього розслідування і підтримка державного обвинувачення в суді – основні напрямки, за якими проводилась робота співробітниками слідчого комітету районного управління. За три місяці 2012 року. В четвертому кварталі 2012 року в провадженні слідчого відділу перебувало 279 кримінальних справ, 107 з яких закінчено. За кількістю завершених провадженням кримінальних справ управління знаходиться на другому місці по республіці. Зараз на розгляді в суді знаходяться 32 кримінальні справи, направлені територіальним управлінням. Дати повну оцінку діяльності комітету поки рано, але вже сьогодні результати роботи мають позитивну динаміку, відзначили на нараді. Створений той орган виконавчої влади, який здатний здійснювати кримінальне переслідування з моменту порушення кримінального розслідування і закінчуючи в суді. В одному органі виконавчої влади всі ці функції воєдино зібрані, від чого очікується оптимізація роботи, зменшення термінів розслідування справ і якість. Спільна робота дозволить домогтися зниження рівня злочинності в районі, відзначають в правоохоронних органах та представники місцевої влади. Найближчим часом належить вирішити питання забезпечення кадрами та визначити місце розташування управління. Міська держадміністрація пообіцяла допомогти з будівлею. У столичному управлінні внутрішніх справ проаналізували підсумки роботи за минулий рік. Згідно зі статистикою, найнебезпечнішими в місті були названі мікрорайон Жовтневий та центр. Найбільш криміногенні дні тижня – понеділок, четвер і п'ятниця. Час доби – найімовірнішого скоєння злочинів – з 10 ранку до 4 години дня, із 7 до 10 вечора. Докладніше в нашому наступному сюжеті.
За 2012-й на території, що обслуговується Тираспольським управлінням внутрішніх справ, було зареєстровано 1587 злочинів. Це на 560 менше минулого року, говорили на нараді. При цьому уточнили, що велика кількість правопорушень вчинена безробітними і раніше судимими. Знизилась регистрація таких составів преступлень, як убійств. Знизилася реєстрація тяжких злочинів, вбивств на одне менше, зґвалтувань на 4, грабежів на 22, тяжких і тілесних ушкоджень на 11. Розкрадань майна в минулому році було зареєстровано 302, а в 11-му році 523, тобто на 221 факт менше. Особлива увага приділялася минулого року закриттю тяжких і особливо тяжких злочинів, що мали великий суспільний резонанс. Згідно з документами, виявлена низка грабежів, вчинених в Тирасполі мешканкою Бендер. Жінка відкрито викрадала золоті прикраси у неповнолітніх. Також заслужену відплату отримали і грабіжники магазинів, зазначили на нараді. Розкрит ряд розбійних нападень з применением оружия, совершенных группой лиц. Розкрито низку розбійних нападів із застосуванням зброї, здійснених групою осіб у магазинах «Космо», «Талер», «Укрфінком» та ряд інших злочинів майнового характеру. Дані особи також були встановлені і затримані. Не дивлячись на позитивну тенденцію до розкриття злочинів, на нараді говорили, що в цьому році необхідно ще посилити деякі напрямки роботи. Серед них – підвищення якості виявлення правопорушень, боротьба з незаконним обігом і вживанням наркотиків, а також на вдосконалені профілактики злочинів. У Рибниці днями відбулася робоча нарада за участю представників районної адміністрації та Міністерства внутрішніх справ республіки. На порядку денному стояло питання про роботу Рибницької автокомпанії, яка надає послуги з перевезення пасажирів. Подробиці у наступному сюжеті. Цій зустрічі передувала триденна перевірка всього громадського транспорту, функціонуючого на території Рибницького району. Така пильна увага до маршрутів і пасажирських перевезень з боку Державтоінспекції викликана численними скаргами населення, зокрема на роботу Рибницької автокомпанії. Проблеми з техоглядом, введення документації та безквиткове провезення пасажирів, як одне з головних порушень. Ці мінуси в роботі автокомпанії співробітники Державтоінспекції виявляли і раніше. Однак підприємство систематично ігнорує всі вимоги та приписи органів держконтролю. А дана транспортна організація єдина в районі обслуговує міські, приміські та міжміські маршрути. Відсутність необхідної кількості автотранспорту та перевезення пасажирів понад норми – це ще один пункт в списку виявлених порушень. Крім того, в Рибницькому автопарку на маршрутах нерідко використовуються старі автомобілі, які не пройшли другий етап техогляду. Щоб виправити ситуацію, Міністерство внутрішніх справ має намір виступити з ініціативою з оптимізації законодавства щодо пасажирських перевезень. На сьогодні підготовлений проект закону про внесення змін до Кодексу Придністров'я про адміністративні правопорушення – щодо посилення відповідальності за безквитковий проїзд. Ми поміняємо повністю чинну статтю, вона буде представлена в новій редакції. Аналогічні перевірки співробітниками відділу нагляду у сфері транспорту управління Державтоінспекції Міністерства внутрішніх справ Придністров'я будуть проведені по всій республіці. Кабмін України пропонує жорстко карати водіїв, які не поступаються місцем на дорозі каретам швидкої, а також пожежним та аварійним машинам. Міністерство внутрішніх справ уже отримало доручення розробити відповідні зміни до законодавства, аж до позбавлення прав. Згідно із законом про екстрену медицину, швидкі мають доїжджати до пацієнтів за 10 хвилин. Зараз через затори на дорогах каретам швидкої це зазвичай не вдається. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Україна програла в українському суді. Вищий господарський суд виніс остаточний вердикт, який не підлягає оскарженню. Український уряд має виплатити Міноборони Росії понад 3 мільярди гривень. Це борг корпорації ЄСУ, якою 90-х керувала Юлія Тимошенко. 24 січня Генпрокуратура розпочне слідчі дії з Юлією Тимошенко в справі про вбивство Євгена Щербаня, якщо екс-прем'єр визначиться зі своїми захисниками. На роздуми вона попросила 72 години, кажуть у ГПУ. Громадяни України щорічно переплачують 12 мільярдів гривень за надане в їхні квартири тепло, стверджують в громадському комітеті захисту конституційних прав громадян. Тарифи на опалювальний сезон розраховуються за нормативами, затвердженими ще з радянських часів, коли зими були суворішими і критерії кліматичних умов, закладені в розрахунки, були іншими.
Дешеві кредити для українських підприємців від німецько-українського фонду. Він спільно з Міністерством фінансів підписав угоду з німецькою кредитною установою для відбудови про позику та грант на підтримку малого і середнього бізнесу. Кредити будуть на 5 років і не більше, ніж 250 тисяч євро. Утім, видаватимуть їх у гривнях і лише підприємствам, де працює щонайбільше 250 осіб. Сьогодні в Україні оголошене штормове попередження. На всіх дорогах, окрім півдня, синоптики прогнозують ожеледицю та налипання мокрого снігу. До того ж, від завтра чекають на значне зниження температури у деяких регіонах до мінус 25 градусів. А якою буде погода у Придністров'ї, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 24 січня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі місцями слабкий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний, вдень південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень близько нуля. На півночі республіки вночі 4-6, вдень 1-3 нижче нуля. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!